ще мантиля туневих метал, крижі буде сьос вуйо. Миленку волос. Вин стакан. Ву. Кубиста квар. Буйон. Стакані саме понамиву. Та це понам буйон. Таре поночком вами кубиста квар. Таре кубиста квар мес кельтичком. Одік часли і баришечком малоз. Одік час орчис, кубиста кварми, буйозе вовтіс, малике шуни, союз міляштим вумес. Квармилен вен векчив верцер'ясис, кати союеву. Вами повними буйон, соїний один крисою ву. На зорвуес міло мадісти, малике шона, солене вел буйолес. Ми повними вами буйол, щоб один крижі кубиста кварми і ву. Я чоловік.